Друзі, ставте вподобайки, пишіть в коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Самозваний псевдоканцлер Єрмак з завзяттям захоплює всі владні посади, а його прес-секретар Зеленський не втомлюється підписувати призначення та подання. І це нам дуже скоро вилізе боком, пише Тарас Чорновіл в своєму телеграм-каналі, далі мовою оригіналу. Навіть не через створення в Україні авторитарного режиму білоруського зразка і з таким самим самопроголошеним лідером Білорусі в нас не буде якоїсь миті все це вилетить з України, як пробка з шампанського. Он уже Янукович колись вирішив, що прийшов його зоряний час закручувати гайки та узурпувати всю владу. І де тепер то Янукович? Тоді в нього був свій порадник, який сьогодні близький до Єрмака, той же Льовочкін. Але ще в кінці 2013-го він, організувавши Бучу, першим же і зрадив. Гірше те, що усі ці негативи відкладаються в шухлядах європейських і американських політиків, зараз жодного дня не проходить без обрання зашкварених персонажів із особливо лояльних до Єрмака осіб та ще й з грубим порушенням європейських і ширше західних цивілізаційних принципів. Буквально вчора кума Єрмака у генпрокурори із виключно політичними та приватними мотивами, та ще й щодо особи, яка руйнувала основи судової реформи, на якій наполягали західні партнери із офіційним визнанням недоброчесності і політичної загангованості. Другий номер учора ж на репку «Слуга», «Совгирю», «Конституційний суд». Мало того, що особа повністю політично заганжована на неприпустимості, чого наполягали партнери, не досить того, що латетна ватниця та ще й навіть дотриматися прямої норми закону не забажали, де слугам це взагалі ні на що не впливало. До цього добавте бізнес-партнера Єрмака і особу запідозрену в зв'язку з РФ Дениса Шарапова, якого Єрмак призначив, а слухняний уряд, не дивлячись, затвердив заступником міністра оборони. Шараповою дають особливо важливу справу щодо забезпечення армії озброєнням, і навіть я, хто заперечував закиди Спарс про маніпуляцію з наданням нам озброєння, зараз розгублено замовк. У мене не залишилося аргументів. Що це? Може бути традиційне хамство русських, які звикли хапати все, що погано лежить, і до моменту, доки не будуть схоплені за руку, свято вірять у свою безкарність та всесильність. Єрмак – класичний рашистський діяч, і психологічні та ментальні основи в нього також рашистські. Міг дійсно увірувати, що війна все спише, а потім з переможців не судять. А може все і значно гірше – прямо відмовитися від курсу на ЄС і НАТО, та тим більше почати розворот у бік РФ. Укрсучу влада не зможе. Її просто знесуть навіть попри війну. Вони пробували вже торпедувати НАТО, отримали глухе несприйняття і зараз просто замовчують тему і тихо саботують. Спроби під час війни розвернути Україну у бік Московії закінчилися електоральними втратами і уже жорстким обуренням. Так-так, а ви забули, про що вів переговори з радника Рахамія і на що йому повноваження своїм указом затверджував Єрмак? Ой, перепрошую, укази Єрмак справді пише, а підписує ще поки дехто Зеленський. А ще ж є ЄС, і тут навіть Зеленський вирвався з-під контролю і проявив активність, уявив свою велику роль у історії. Заперечити проти євроінтеграції не можна, от підірвати її вдається щодня, у тому числі сотнями антиєвропейських за духом і формою призначень указів рішень. Комусь же це дуже потрібно. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!